У 2015 році Державній міграційній службі України виділили будівлю у центрі Києва для облаштування в ній корпусу для розміщення адміністративного персоналу установи. Оскільки на ремонт та реконструкцію об'єкту передбачались значні кошти, у бізнесмена, який тривалий час перебував у дружніх стосунках з представниками ДМС та іншими можновладцями, виник намір заволодіти бюджетними коштами з використанням підконтрольних осіб у структурі міграційної служби. Бізнесмен залучив начальника господарської частини ДМС, а потім і заступника голови ДМС, які замість належного виконання своїх обов'язків з корисливих мотивів сприяли заволодінню коштами, виділеними на облаштування будівлі. Вони, зокрема, забезпечили укладання договорів з підконтрольними бізнесмену компаніями щодо виконання проєктних та будівельних робіт, штучно обмежуючи участь у конкурсі решти підприємств. Злочинна група протягом кількох років заволодівала бюджетними коштами шляхом завищення вартості виконаних робіт, оформлення порожніх актів та дублювання робіт. Як наслідок, реконструкція будівлі центрального офісу ДМС до теперішнього дня не завершена. Комп'ютерні комплекси із відповідним програмним забезпеченням існують лише на папері, а відповідальні за реконструкцію компанії згорнулись. Бізнесмен системно фінансує начальника господарської частини Держміграційної служби в рахунок отримання вигоди від наступних договорів. Ну, внизу. $700 стоїть метр. Вот это все 110 тисяч гривень. Да, до 25 числа надо передать деньги. Поставили бронь. Может, с этим договором, который у меня идет на стадию R, мы вытащим наперед, а ты потом оттуда заберешь. Можно это будет придумать? Ну, 25-й. И договор, вот я тебе сброшу договор, ты посмотрел, правильно он или нет. Ну, нормальная шкура. Слушай, договор, я же тебе не юрист. Ты заодно скинь, если это, я юрист полный, перекинь. Посадовець та бізнесмен обговорюють затримку підписання авторського та технічного наглядів у одній із стадій реконструкції будівлі. При цьому посадовець визнає, що порушує закон, надаючи бізнесмену інформацію без визнання його компанії переможцем тендеру. Він також визнає, що підписував пусті акти приймання передачі робіт. Ну, авторський буде, авторський запустили. Авторський там проще. І буде. Там просто договор. 3-4 по технадзору підпише. Оно, если еще на выходные, я же говорю, ну оно вот оно 15-20 и выйдет, блядь. Я ж не могу, блядь, вы бы свое, блядь, все, у вас все четко. Здесь должны выдержать, а я должен на три дня. Тихо. На три дня я должен, месяцами, блядь. Что я должен вытащить? Объясни мне, это законодательство, у тебя база не откроется прозоро, не пустит тебя дальше. Что вы? Это такой закон в стране. И то я его нарушаю, потому что должен это делать только после того, как ты переможцем вызван. Ну правильно, опять сука, я виноват. Я виноват, понимаешь? Я виноват за зуб это, потому что, я же говорю, я тебе... Слушай, я этот проект, давай по-честному. Если бы я... Я этот проект закрыл по-честному когда? В прошлом году, в декабре месяце. Вы когда его принесли? В августе? Да, затянуло на 2 месяца. Что, год проект делали? Давай по-честному. Я подписал пустые акты в конце прошлого года. Что, год проект делался? Начальник господарської частини Держміграційної служби і заступник голови скаржаться на умови життя і брак коштів. Один з них натякає на можливість хапнуть грошей. Мені ж як-то теж треба і жити. 40 років у мене жилья свого нету. А зараз, не дай Бог, що-то з жіною. Ну, не дай Бог, беремо гіпотетично, да? Що далі, на вулицю жити? Та я сподіваюся, що це ненормальна ситуація. Все это откладывать на потом, что когда-то это все будет. Можно было бы спокойно сейчас себе хапнуть, нахуй. А я тут сраную хату ему, квартиру убить. Після заволодіння частиною коштів при реалізації 3 черг реконструкції будівлі в учасників схеми починають з'являтись плани щодо 4-ї. У одній з розмов начальник господарської частини Держміграційної служби з бізнесменом натякає йому, що слід проговорювати зі старшими 4-ту чергу будівництва. Что-то прокинешь или уже там завтра? Уже да, хорошо. Ну, в принципе, решили там, будем выбирать. Там вкинул, потому что консультант должен быть. Тоже все, давай, привет. Знаешь, он тоже не говорил так. Хорошо. И проговаривать... Воскресенье раз... тебя нету. Нет. Со старшими проговаривать 4-ю очередь. А что это? При стойке. А что будет там? Я думаю, будем кабинеты делать.
В результаті діяльності організованої групи протягом 2017-2021 років бюджету заподіяно збитків на суму понад 88 мільйонів гривень. 21 вересня 2023 року НАБУ і САП за оперативного супроводу Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції повідомили екс-заступнику голови та екс-начальнику управління ресурсного господарського забезпечення та капітального будівництва Державної міграційної служби України, а також бізнесмену з громадянством РФ про підозру. Дії осіб кваліфіковано за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.